Олег Ляшко, Радикальна партія. Оце дійство, яке зараз відбувається в парламенті, це так принизливо виглядає. 21 квітня 73% українців прийшли, проголосували проти Порошенка. Що мала б зробити нормальна влада, якби поважала волевиявлення мільйонів українців? В першу чергу мав би бути створений організаційний комітет по проведенню урочистого засідання інаугурації на найвищому рівні. Натомість реєструється 20 постанов у парламенті, таке враження, наче це не інаугурація, яка раз у 5 років, а прохідний законопроект чи прохідний двір. Оце дійство принижує нас, українців, перед усією країною. І тому я вважаю, перше, якщо вже говорити за день інаугурації, я думаю, сьогодні був би чудовий день для проведення інаугурації. День вишиванки. Чудова країна, красиві люди у вишиванках. І щоб вся країна бачила нашу красу, нашу любов і нашу найкращу країну, щоб увесь світ бачив. Якщо вже так сталося, що президент наполягає, новообраний, на 19 травня, ми не розуміємо, звідки такі наполягання. 19 травня – це вже день пам'яті жертв репресій. У куточку кожного телевізора стоятиме свічка, чорна траурна стрічка. І це дуже поганий символ. Перед Януковичем падали вінки, перед Порошенком падали солдати, а коли Зеленський хоче приймати інаугурацію з траурною стрічкою. Насправді байдуже, яка дата інаугурації. Ми проголосуємо за будь-яку дату, щоб новообраний президент якнайшвидше набув повноважень і міг реалізовувати свою програму. Важливо, що буде робити новообраний президент. Відновлення миру, відновлення економіки, подолання бідності. Ось те, чого українці чекають від Зеленського і від його роботи.